Свою майстерню черкаська художниця та викладачка Національного університету імені Богдана Хмельницького Неоніла Недосєко називає другим домом. Велика частина нашої творчості і майстерня настільки ж нам дорога, як для нашої душі, для нашої роботи, як і наші квартири. Місце для творчості, простір, де народжуються полотна та гобелени, говорить художниця. Робота, каже, тут не зупинялася. Втім, тепер, додає пані Неоніла, під загрозою, бо платіжки за тепло зросли втричі. У минулому році, наприклад, я платила 1200. 1200, там 50, 40, десь от така сума, а зараз в три рази більше. Парадоксальна ситуація виходить, що не майстерня працює на художника, а художник працює на майстерню. Торік у листопаді, відповідно до постанови Кабміну, зросли тарифи на теплопостачання для майстерень, які належать спілці художників України, розповідає голова обласної організації Роман Кравчук. Це парадокс, виходить, що ми якби прирівняли нас до підприємців. У нас немає конвейеру. І всі прекрасно знають, зараз в цей період часу карантинних обмежень наша сфера постраждала, мабуть, саме перша. Каже, якщо минулоріч за весь опалювальний сезон заплатили 131 тисячу гривень, то лише за місяць таких нововведень нарахували 81 тисячу. Пан Роман додає, такі тарифи – це вирок мистецтва, яке в останній час і так заробітку приносить мало митцеві. Зараз продати картину свою не так просто. Зараз, коли прийде платіжка, наприклад, за майстерню в 3 тисячі, це квартира плюс харчування, це для деяких людей взагалі непідйомно. Грошей у спілці бракує і на опалення, і на ремонт стелі в майстернях, додає пан Роман. Там і творчий простір заслужено діяча мистецтв України Віктора Клименка. У кімнаті з 200 полотен. Підвищена вологість загрожує кожному, розповідає його дружина, художниця Ніна Клименко. Роботи будуть впитувати цю свою влагу і будуть пропадати. І так живуть без підтримки держави, почасти на власному альтруїзмі та ідеях, говорить майстриня народного мистецтва Олександра Теліженко. Ще нас цим наказувати, та це просто геть нерозумно. Держава, яка не вкладає кошти в культуру, вона обов'язково їх буде вкладати, а ми це вже бачимо і зараз, в силовиків, в злочинність. Заступник директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко пояснює, нині платня за опалення здорожчала в усій країні. І здорожчало не з підстав місцевого самоврядування, ми це розуміємо. Ключова складова – це вартість газу, на яку ми, на жаль, впливати не можемо. Тому, якщо держава нам відпускає, нам мається на увазі теплопостачальним організаціям, газ за пільговою ціною виключно для населення, а спілка художників ніяк не може бути населенням за визначенням, так? Тому і тариф насправді не може бути якимсь іншим. Питання черкаських митців планують розглядати на сесії міськради, додав Сергій Отрешко. Якщо вести розмову про відшкодування, певне збільшення тарифу, так, то це підтримка якихось там певних творчих об'єднань, а це компетенція міської ради Черкаської. Наскільки їх, скажімо так, міська рада прийме рішення застосовувати чи не застосовувати, і в якій мірі, це вже повноваження ради. Роман Кравчук говорить, поки художники чекають, що тарифи переглянуть або ж внесуть доповнення до постанови, інакше, каже, доведеться їхати мітингувати до Києва. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.